знаю. Бажаю здоров'я. Вітаю, Тетяно, бажаю здоров'я. Дякую. Доброго дня. Бажаю здоров'я. Дозвольте привітати вас з вашим великим святом, з Днем Збройних Сил України. Пан майор сказав, 31-ша річниця. Я бажаю вам і всій нашій державі багато таких річниць, сотні разів. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю вам і вашим близьким всього найкращого. Те, що ви сьогодні захищаєте і даєте всім нам. Ми на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу. Ми всі розуміємо, що на будь-якому з напрямків нашим Збройним Силам сьогодні непросто. Бо вони борються з, вже не будемо казати, з якою армією світу, Бог їх знає. Для нас вона точно остання. Але тим не менш, всі, я впевнений, на всіх напрямках знаю точно, що на сході найміцніше, тому що на сході найскладніше. Я хочу вам подякувати за цю стійкість, міцність, все, що ми можемо, ми хочемо від душі. Від серця я вважаю, що це обов'язок всіх українців. Хочемо допомагати тільки вам, бо ви є форпостом нашої незалежності. Я хотів би, якщо ви не проти, вшанувати пам'ять загиблих ваших побратимів, ваших близьких людей, які захищали разом з вами нашу державу і залишаться в нашій пам'яті навіки. Хвилиною мовчання. Дуже дякую. Думаю, важливо такі хвилини. Ми даємо цим людям хвилини, а вони нам дали і нашій державі впевнені роки, десятиліття. Ще раз хочу вас привітати, з радістю нагородити і потиснути вашу міцну руку. Але, сержанте, вітаю. Дякую за службу. Слава народу України. Дякую. Сергій. Дякую за службу. Тримайтесь. Служив народу України. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Служу Сашка. Вітаю. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Близько. Дякую. Старший сир. Тетяна. Вітаю вас. Служу українському народу. Дякую. Бережіться. Служу українському народу. Дякую. Сміливих ідей, впевнених планів, незгасимому оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. Бережіть, будь ласка, себе, ви нам дуже дорогі. Ще раз вас вітаю з вашим святом Днем Збройних Сил України. Дякую. Хай щастить. Саме прийшов. Дякую вам. Рівняйсь. Рунко, рівняння до середини. Пане президенте України. Вітаю за себе. Дякую. Дякую. Шановні присутні, шановні панове офіцери, шановні військові, солдати, маючи сьогодні бути тут, з вами на Донбасі, дозвольте вас привітати вже не тільки з вашим, а з нашим великим святом всієї держави, з Днем Збройних Сил України. Бажаю вам
напевно, саме сил, щоб захищати, як ви це і робите, героїчно нашу державу, захищати Україну. Ви знаєте, я думаю, що дуже важливо сьогодні, в такий день, подякувати всім тим, хто вас мотивує і завдяки кому ви робите такі героїчні кроки в житті і в історії нашої держави. Хочу подякувати вашим батькам за те, що виховали вас такими, вашим дружинам, чоловікам, всім тим, хто вас підтримує щоденно, і вашим дітям, у кого вони є, за те, що мотивують вас жити. І також хочу подякувати вашим друзям, близьким, побратимам, братям та сестрам, які, на жаль, залишились на полі бою, але не залишили Україну. І точно залишаться в пам'яті і в історії нашої держави. Дозвольте розпочати цей момент з хвилини мовчання. Вшануємо пам'ять тих, хто сьогодні не з нами. Дякую. А вам бажаю жити. Ви живете, значить, і живе наша держава, тому що ви її захищаєте. Слава Україні! Героям слава! Пане Верховний Головнокомандувач, командир 54-ї окремої мобілізованої бригади, полковник Мистрівка. Завершуємо. Пане полковник, вітаю. Дякую. Пане президенте, заступник командира 10-ї гірсько-штурмової бригади, начальник відділення артилерії, за вашим наказом прибув. Вітаю вас, 10-ї. Дякую. Дякую вам. Кожу представлення. Андрій Васильович, вітаю зі святом. Кожу представлення. Вітаю зі святом. Назарій, дуже дякую за службу. Капітан Магло, тримайте. Романе, вітаю вас. Дякую. Ще раз всіх вас вітаю. І приємно бути на українському Донбасі. Наступного разу вірю, що зустрінемося на нашому українському, в нашому українському Донецьку, в Луганську. Впевнений, що і в Криму. Вам бажаю здоров'я і ще раз слава Україні. Героям слава! Щасливо. До побачення.